У відкритому чемпіонаті Запорізької області зі змішаних одноборств ММА взяли участь близько 300 спортсменів із 10 областей України. Серед них половина – представники запорізьких міських секцій. Захід організували з метою популяризації цього виду спорту і залучення до нього якомога більшої кількості юнаків, повідомив віце-президент Федерації Запорізької області Олег Афанасьєв. Зараз бойові мистецтва у світі трансформуються в універсальний бій, як ви бачите. Тут змішані традиційні техніки народів, різних країн та континентів. Ведеться робота з розробки нової системи тренувань. І велика увага приділяється запобіганню травмонебезпеки. Першими почали змагання бійці молодшої вікової категорії. Я завоював перемогу. Я тренеру пообіцяв, що я захочу бути чемпіоном. І я багато років тренувався, щоб побідити когось. І все. Ця перемога далась мені досить легко. Супротивник був недосвідчений, він ще не тренується. Я в нього вірю. Це був бій за вихід до півфіналу. Буду битися далі і перемагати. Серед бійців є й ті, хто впереддень взяв участь у міжнародному турнірі з бразильського джиу-джитсу. Ми пропагуємо і культивуємо дві дисципліни – бразильське джиу-джитсу і змішане одноборство. Вчора на великому турнірі тут виступали наші бійці, а сьогодні дехто з них та інші хлопці виступають у клітці, показують непогані результати. Вже є переможці у перших двобоях, а дехто ще готується до змагань, аби йти далі до медалей. По обіді відбулись півфінали та фінали для бійців вікової категорії 18+. Вже більше півроку тренувань. Більше півроку тренувань кожної неділі. По суботах біг, дотримуюсь жорсткої дисципліни. Працюю над собою морально і фізично. І воля до перемоги. Переможці турніру увійдуть до збірної команди Запорізької області, котра в майбутньому братиме участь у чемпіонатах України та міжнародних змаганнях. Вже влітку планується проведення комерційного турніру зі змішаних одноборств разом із польською стороною. Восени – чемпіонат Запоріжжя, а в грудні – Кубок України, що відбудеться також у нашому місті. Планується цьогоріч і два спортивні форуми світового рівня. Після чемпіонатів України буде сформовано офіційний склад національної збірної України до чемпіонатів світу. Чемпіонат світу до 18 років буде проходити у Туреччині, а чемпіонат світу серед дорослих буде проходити у Казахстані. Ольга Ларіонова, Владислав Каящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.